За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил було поранено 3 українських військових. На луганській ділянці лінії розмежування ворог один раз з піхотного озброєння обстріляв українських захисників. На донецькому напрямку бойовики 4 рази порушили режим тиші. Важке озброєння при цьому не застосовувалось. Станом на 12 годину 22 травня ворожих провокацій не зафіксовано. У Міністерстві оборони також прокоментували інцидент із 8 українськими військовими, який стався на луганському напрямку. За попередньою інформацією штабу операції об'єднаних сил, сьогодні зранку 8 військовослужбовців Збройних сил України зі складу об'єднаних сил, рухаючись на вантажному автомобілі в районі населеного пункту Новотроїцьке, відхилилися від визначеного маршруту і потрапили на тимчасово окуповану територію, де були затримані бойовиками збройних формувань Російської Федерації. Штаб інформує, що командування об'єднаних сил вживає усіх можливих заходів для визначення місця перебування та повернення військовослужбовців. Військовою прокуратурою внесено відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань та проводяться слідчі дії. Прошу зареєструватись. Верховна Рада не внесла до порядку денного президентські законопроекти щодо виборів і держзакупівель. За те, щоб поставити до порядку денного проект змін до деяких законів у зв'язку зі зміною виборчої системи для виборів народних депутатів України, а також альтернативний проект, проголосувало 92 депутати з 226 необхідних. Проектом пропонувалося скасувати мажоритарну і проводити вибори тільки за пропорційною системою за закритими партійними списками. Прохідний бар'єр планувалося знизити з 5 до 3%. Водночас представник президента у Верховній Раді заявив, що депутати не виконали раніше досягнутих домовленостей. Він зазначив, що в парламенту є ще 2 пленарних тижні, аби змінити виборчу систему України. Прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей представила нову угоду про вихід країни з Європейського Союзу. У ній вона пішла на поступки в надію отримати підтримку супротивників Брексіту. Зокрема, в документі прописана можливість для депутатів проголосувати за другий референдум про вихід. Крім того, торгові відносини з блоком стають тіснішими, ніж в попередніх варіантах. Раніше прем'єр виступала різко проти нового референдуму і збереження митного союзу між Лондоном і Брюсселем. Водночас, за словами Терези Мей, проголосувати за новий референдум можна буде, тільки затвердивши угоду про вихід. Если депутаты голосуют во втором чтении против, то голосуют за прекращение процесса Брексита. Если они это сделают, последствия будут катастрофическими. То есть, отклонив это соглашение, нельзя будет выйти из ЕС упорядоченно. Что мы тогда будем делать? Британський парламент вже тричі відхиляв договір, який затвердили Брюссель і Тереза Мей. І це попри те, що прем'єр вносила в нього певні поправки. У четверте представити документ на голосування глава британського уряду має намір в перший тиждень червня. Після цього вона обіцяє повідомити дату своєї відставки з поста прем'єр-міністра і голови консервативної партії. Раніше прем'єр вела переговори з опозиційною лібералістською партією в надії заручитися її підтримкою. Минулого тижня вони завершилися безрезультатно. ЄС дав Великобританії час до жовтня вирішити всі внутрішні конфлікти. Однак, схоже, зробити це у визначений термін буде непросто. Індонезійська влада посилює заходи безпеки в Джакарті. Прихильники опозиційного політика Прабово Субіанто готуються до масового протесту. Вони не згодні з результатами президентських виборів, які оголосив виборчком. За даними комісії, переміг чинний президент Джоко Відодо. У центрі столиці пройшли демонстрації, які до ночі переросли в заворушення. Протестувальники закидали поліцейських камінням і коктейлями Молотова, а ті пустили в хід сльозогінний газ і водомети. Під час сутичок загинуло щонайменше 6 людей, приблизно 200 отримали поранення. Про це повідомив губернатор міста. Я не боюсь протестов, но многие магазины закрылись. Наш офис также не работает. Возможно, они боятся таких же беспорядков, какие были в 98 году. Мне трудно добраться до своего офиса, потому что приходится идти переулками. Так безопаснее, но из-за протестов не знаешь, чего ждать. Президентські вибори в Індонезії пройшли 17 квітня. Днями виборча комісія офіційно оголосила результати. За її даними, Відодо набрав понад 55% голосів. Його опонента Субіанто підтримали більше ніж 44% виборців. Опозиціонер заявив,
що під час голосування було багато порушень. Однак комісія зі спостереження за виборами визнала, що доказів недостатньо. Вона також оголосила, що вибори були вільними і прозорими. Джоко Відодо займає пост президента 5 років. На попередніх виборах його опонентом також був відставний військовий Прабово Субіанто. Опозиційний політик і тоді заявляв про порушення і навіть подав позов до Конституційного суду. Але той визнав результати виборів, заявивши, що доказів порушень немає. Уряд України схвалив оновлену редакцію українського правопису. У постанові зазначається, що рішення ухвалено з метою забезпечення конституційних положень про державний статус української мови та уніфікації вживання правописних норм. У заяві Кабінету міністрів наголошується, що нову редакцію розроблено згідно з українськими традиціями правопису з урахуванням новітніх мовних явищ. У ній наведені найбільш поширені або спірні орфографічні положення. Зазначається, що змінюються правила написання, абревіатур і транслітерація. В Україні змінили державні будівельні норми щодо проєктування висотних житлових та громадських будівель. Тепер дозволяється зводити нежитлові громадські споруди за вишки до 150 метрів. Раніше висота будівлі не могла перевищувати 100 метрів. За словами заступника голови Міністерства регіонального розвитку, нова норма стосується офісів, торгових центрів та інших нежитлових споруд громадського використання, щоб забудовники могли втілити в життя сучасні та цікаві рішення у висотному будівництві. У місті Джинчжоу китайської провінції Хенань порожні будинки ростуть, як гриби після дощу. Ще кілька років тому в місті з 10 мільйоном населенням ринок нерухомості був одним із найжвавіших в Україні. Однак цього року непроданих квартир тут стало на чверть більше, ніж у 2018-му. Ця проблема стоїть дуже гостро у всьому Китаї. Темпи зростання економіки сповільнюються. Паралельно влада намагається запобігти появі на ринку нерухомості так званих бульбашок. Джан Чен Цюань уже відчув на собі наслідки кризи. Він займається дизайном інтер'єру. Останніми місяцями його доходи скоротилися на третину. Сегодня у людей в карманах меньше денег, они не хотят их тратить. Для них теперь главное комфорт, а на стиле сочетания цветов они не очень обращают внимание. Ще у 2016 році все було по-іншому. У надії залучити покупців влада спростила процес отримання кредитів. Це спровокувало великий попит на нерухомість в Україні. За житловою площею в Джинчжоу вишуковувалися довгі черги, оскільки ціни тут набагато нижчі, ніж у Пекіні або Шанхаї. Якщо на продаж виставлялася квартира, вона продавалася за лічені хвилини. Несколько лет назад нам не нужно было звонить клиентам. Они сами нас искали, звонили каждый день. Зарабатывать было очень легко. Но теперь это уже рынок покупателей. Криза почалася у 2018-му, і Джинчжоу опинився в епіцентрі подій. Продажі почали падати. Уперше стали скорочуватися інвестиції забудовників у провінцію Хенань. Це порушує плани влади Китаю, яка хоче розвивати економіку не тільки в прибережних містах. Економісти прогнозують, що уповільнення темпів зростання триватиме весь 2020 рік. А це означає, що покупці в Джинчжоу поки притримують свої гроші в гаманцях. Президент Зімбабве Емерсон Нангагва під час своєї інаугурації обіцяв яскраве майбутнє – відновлення економіки після 37 років правління Роберта Мугабе. Однак зараз Зімбабве занурене в темряву. У країні відбуваються наймасштабніші за 3 роки відключення світла. Попри те, що електрики може не бути по 10 годин поспіль, зошити школярів потрібно перевіряти. Я делаю это при свечах. Сложно и вредно для здоровья. Посмотрите на мои глаза. Свет от свечи не очень яркий. Якщо світла занадто мало, Джон використовує ліхтарик на мобільному. А в тих, хто працює зі швидкопсувними продуктами, ситуація ще гірша. Нельсон Масака тримає м'ясний магазинчик 12 років. У меня всегда под рукой канистра с топливом. Когда отключают свет, мне нужно закрывать магазин, идти на заправку и покупать дизельное топливо для генератора. Но это топливо очень дорогое и не всегда в наличии. Это тоже проблема. Обычно я включаю генератор ночью, чтобы холодильники достаточно охладились на весь последующий день.
Через посуху різко знизився рівень води в річці, на якій стоїть єдина в країні гідроелектростанція. Тепер вона працює на третину своїх можливостей. Минулого тижня державна енергокомпанія оголосила про віялові відключення світла. Це загрожує і гірничодобувної галузі країни, завдяки яким Нангагва планував відновлювати економіку. Перебої з електроенергією в Зімбабве відбуваються останні 20 років. Однак останніми роками влада затвердила кілька проєктів із використання сонячної енергії. Утім, прогресу поки немає через бюрократичні затримки і нестачу фінансування. Рада ЄС схвалила директиву, яка передбачає заборону в Євросоюзі низки одноразових пластикових виробів, для яких існує альтернатива. Про це повідомляється на сайті Ради ЄС. Рішення Ради є кінцевим етапом процедури прийняття відповідної директиви, за яку раніше проголосував Європарламент. Крім того, директива передбачає можливість притягати до відповідальності виробників пластикової продукції, а також залучати тютюнову галузь до відшкодування коштів за утилізацію недоплатків. У повідомленні Ради ЄС зазначається, що одна з головних цілей директиви – зменшення кількості пластикових відходів, які створює людство. Згідно з новими правилами, пластикові тарілки, столові прилади, трубочки для пиття, тримачі для повітряних кульок і ватяні палички одноразового використання будуть заборонені до 2021 року. Крім цього, до 2029 року 9 із 10 використаних пластикових пляшок повинні бути зібрані в сміття відсортованими, а пластикові пляшки, наявні в продажі, до 2025 року повинні містити щонайменше 25% матеріалу, придатного для перероблювання, а до 2030 року – 30%. Велику панду Юань Юаня офіційно передали зоопарку Шенбрун у Відні. Церемонію відвідали австрійські і китайські чиновники, зокрема президент Австрії. Самця привезли ще місяць тому, але публіці представили вперше. Він замінить іншу велику панду Лунхуея, що померла у 2016 році. Лунхуей був партнером самки Ян Ян, яка також живе в зоопарку. Auf jeden Fall freue ich mich sehr. Я очень счастлив сегодня поприветствовать Юань Юаня, нашего нового самца большой панды в Вене. Он выглядит довольно серьезным, серьезнее Ян Ян. Ян Ян і Лунхуе привезли в зоопарк у 2003 році. У них 4 рази народжувалися дитинчата. Це велика рідкість для панд у неволі. Всіх ведмежат повернули Китаю, оскільки він не дарує панд, а здає їх в оренду. Згідно з угодою, усі народжені в них дитинчата – власність КНР. Шенбрунський зоопарк – один із небагатьох у світі, де програма з розведення великих панд виявилася настільки успішною. Бамбукові ведмеді живуть у регіонах Центрального Китаю. До 2016 року цей вид вважався знекомим. Передбачається, що в дикій природі їх залишилося трохи більше, ніж 2000.